Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький разом зі словацькими партнерами відвідав обласний будинок дитини у місті Свалява. У закладі проживають 97 дітей, деякі з них – сироти, позбавлені батьківського піклування. Деякі перебувають тут за заявкою батьків. 34 дитини евакуйовано зі спеціалізованого будинку дитини у місті Біла Церква. Усі вони потребують реабілітації та корекції порушень розвитку, навчання основним, соціальним і побутовим навичкам, створення передумов для успішної інтеграції в суспільство. У цьому прагне допомогти діткам висококваліфікований фізіотерапевт зі Словаччини Зузанна Кассіно. Її робота базується на застосуванні передових методик у галузі фізіотерапії. Результати її роботи вражаючі, і ми мали можливість переконатися в цьому на власні очі. Неймовірно надихає бачити, як пані Зузанна повертає діткам радість руху, а заодно і життя, зауважив перший заступник очільника краю. Зараз у закладі є гостра потреба облаштувати сенсорну кімнату, оснащену спеціалізованим обладнанням для стимуляції систем сприйняття. Як стимулятор на органи чуття використовують звуки, світло і колір, запахи, масажні поверхні. Робота в такому приміщенні допоможе лікувати дітей з аутизмом, психологічними та сенсорними розладами. Вдячні словацьким партнерам за таку ініціативу. Ми ж зі свого боку будемо допомагати і робити все, що від нас залежить, аби в обласному будинку дитини продовжували допомагати вихованцям з вадами розвитку, прокоментував Мирослав Білецький.